Так, отже, це була ще одна світова прем'єра в нашій програмі. І далі буде ще одна світова прем'єра. Отже, ще один твір нашої композиторки, створений в рамках програми навчання електронної музики. Тут в Академії твір Ілони Ельтик, який називається «Ранок». Твір, який є в двох версіях. Є версія для флейти і електроніки, і є версії просто для плівки. Власне, сьогодні цю версію для плівки ми послухаємо. То може просто кілька слів Ілона скаже. Ранок вривається в наші сни. Трохи кави, ранкові вітки. Прокинься знову і знов живи у тиші Всесвіту, у шумі міста. Прошу, слава.